Продолжается информационный вечер на телеканале Интер. Пришел черед ток-шоу «Черное зеркало». Я рад вас приветствовать. Начинаем. Можно аплодировать. На третьем году войны на Донбассе страна поняла, насколько она зависит от оккупированных территорий. Зависит настолько, что власти даже заговорили о введении чрезвычайного положения в энергетике. Возникает вопрос, не заморозит ли блокада в зоне АТО всю страну? И что нам делать с углем? Возможно, стоит прощаться? Здравствуйте, аудитория. Здравствуйте, дорогие гости. Спасибо, что пришли. Вы поддержать, вы отвечать на вопросы. Начинаем. Начать хочу с Георгия Туки, замминистра по вопросам временно оккупированных территорий, внутренне перемещенных лиц Украины. Наш гость. Спасибо, что пришли. Скажите, пожалуйста, какая у вас информация? Вот самые последние новости об этой блокаде. Что сейчас происходит? Весь день были разговоры о том, что будет штурм, не будет штурма. Сами радикалы кричали о том, что их окружили, но они готовы дать отпор. Люди, которые блокируют, скажем так, какие радикалы. Что сейчас, вот на эту минуту, о чем мы можем говорить? Насколько, простите, насколько мне известно, никакого штурма не было. Более того, скажу честно, у меня даже не было никакой внутренней информации о том, что что-то подобное готовится. Я неоднократно заявлял, что, к моему глубочайшему сожалению, инициатива власти упущена была. И все это действие, его надо было приводить в рамки закона, еще когда все это происходило здесь, в Киеве. К сожалению, очень много честных, порядочных ребят, ветеранов, реальных ветеранов, поддались на пропаганду откровенную. И сейчас они в числе тех, кто блокирует. А сами инициаторы... Ну, вы говорите, инициатива власти была упущена. Какой эта инициатива власти должна была быть? И что сейчас остается делать власти? Соответственно, к любому нарушителю закона применяются законные методы воздействия. И хотел бы подчеркнуть в том числе к тем народным депутатам, которые являются организаторами этого действия. Георгий, ну, вы же прекрасно понимаете, что не каждый нарушитель в нашей стране готов отстреливаться, а там готовы отстреливаться. Я же говорю, упустили инициативу. Угу. Теперь это надо решать исключительно диалогом. Я вот на данном этапе я уже против применения каких-либо силовых методов. Там реально присутствуют реальные бойцы, реальные ветераны, в том числе десантники, далеко не только там представители добробатов, регулярная армия, ребята есть. Надо выходить и разговаривать. К сожалению, вот все, что сейчас там происходит, с моей глубочайшей точки зрения, это последствия абсолютно неудовлетворительного уровня коммуникации власти с народом. Понятно, спасибо. Алена Бабак. Там среди тех, кто блокирует, есть и представители вашей политсилы. Да, наша политсила, наши депутаты поддержали инициаторов данной блокады. Собственно, добровольческие отряды, которые там, это и Кривбас, мы его видим, и Донбасс, и Балайдар. Собственно, депутаты пришли действительно в поддержку добровольцам для того, чтобы показать обществу в Украине вот то, с чего вы начали. Алена, я хотел бы сразу уточнить, депутаты пришли, но уже на готовое, или организовали? Естественно, мы пришли в ситуацию, когда была организована блокада. То есть самопомощь поддержала штаб блокады. И до сегодняшнего дня его поддерживает. Я хочу сказать о том, что вы правильно начали с того, что вся страна, безопасность энергетическая страны, экономическая, она сегодня зависит от оккупированных территорий, от надежности поставок с этих территорий. Как, и вот здесь мне очень удивительно слышать позицию представителей власти тоже, которые говорят о том, что мы что-то упустили. Да, мы действительно упустили. Мы не имели права ставить в зависимость энергетическую безопасность и экономику страны от поставок с этой территории. Я хочу привести очень интересный пример, который для меня был очень таким показательным. В Кривом Роге, с которого я родом, есть крупный металлургический завод. Сегодня он в собственности одного из лидеров металлургии ArcelorMittal.
Я для себя себе задала вопрос, думаю, почему ArcelorMittal ничего не говорит о проблемах с поставок кокса и угля с Донбасса, потому что не всегда исторически его получали. Я поднимаю информацию и вижу, что, собственно, менеджмент этой компании международной в августе-сентябре, когда были первые проблемы с поставками угля и кокса с Донбасса из-за Иловайска, они тут же переключились на поставки с Польши и Румынии. Это был кокс, угу. А уголь из Казахстана. Ну, чего не сделала вся страна, я понимаю, абсолютно. К чему вы ведете. Алена, меня волнует другой вопрос. Вот вы говорите о своей политической поддержке этой блокады. Если дело дойдет до того, что половина страны почувствует на себе, что такое верное отключение, а другая половина начнет замерзать из-за этих верных отключений, кто тогда, по-вашему, должен взять на себя ответственность за все это? Власть или те политсилы, которые сейчас поддерживают это все? А мы разве не находимся в состоянии войны? Разве вся страна не ощущает на себе бремени этой войны? Разве 10 тысяч людей не погибли в этой войне? Алена, я говорю о том, что оцениваете ли вы риски? Оцениваете ли вы риски поддержки подобных акций? Как можно говорить об экономических выгодах и о том, что государство, правительство не подготовилось к осенне-зимнему периоду с ориентиром на то, что может быть так, что не будет поставок с оккупированной территории? И сейчас говорить о том, что кто-то должен взять ответственность. Конечно, должно правительство Гройсмана взять на себя ответственность. Вы задали очень важные вопросы, но отвечать на них, мне кажется, нужно попросить Дмитрия Марунича. Все-таки вы эксперт по энергетическим вопросам. Ну и от меня хотел бы спросить, как долго еще у нас хватит запаса, чтобы вот этих верных отключений не было? Все-таки их в первую очередь боятся жители Украины. Спасибо. Конечно, наверное, вопрос господину Ковальчуку более. Я бы переадресовал, но отвечу вам. Если вы не хотите отвечать, мы можем переадресовать. Нет, я отвечу. Ну, все очевидно. Есть, кстати, мониторинг компании «Укрэнерго». Дай бог ей спасибо. Делает ежесуточный мониторинг запасов угля на складах теплоэлектростанции. Более того, сигналы с мест поступают. На отдельных станциях запасов осталось на 14 суток. Если будет работать минимальным составом, Триполье, Змеевское, ну, может, там до 20 дотянем. Господин Ковальчук, вы подтверждаете эту информацию? То есть 2 недели у нас это остается? Это та информация, которая была на момент начала обсуждения необходимости введения чрезвычайного положения на рынке электроэнергетики. За истекшие несколько дней мы всерьез пересмотрели режим работы электростанций. Славянская станция, которая, собственно, фигурировала в цифре 14 дней, перешла на работу малым корпусом малого блока, и сейчас у нее запасы оцениваются более чем в 50 дней. 50 дней? Да. Запасы на 50 дней. Да, только нужно понимать такой вопрос, что она при этом уже практически не производит электроэнергию, и эти меры больше предназначены для того, чтобы не разморозить станцию и обеспечивать теплом населенный пункт, в котором она находится. Но все-таки я не понимаю, до верных отключений можно сказать, сколько примерно осталось, если ситуация будет сохраняться? У нас не будет верных отключений. Нет, тут важно, понимаете, что хочет сделать сейчас государство. Это будет добровольное, принудительное ограничение промышленных предприятий в размере 10% как минимум. То есть что получается? Зонтрациста в стране сейчас грубо производится где-то 10% электрической энергии. Когда он закончится, а эта точка неизбежна, она наступит, если его не будут подвозить, то эти 10% электроэнергии взять будет просто неоткуда. Ну хоть ты тресни, хоть прыгай, хоть скачи, неоткуда будет взять. Вывод? Поэтому Укрэнерго и штаб, который создан, хочет в добровольном, принудительном порядке заставить промышленные предприятия сократить потребление на пиках на эти 10%. Как вы понимаете, эффект все равно будет. Да, это будет называться не веерное отключение, а графики ограничения мощности. Но, как, с моей точки зрения, просвещенный, возможно, для конечного потребителя, это, мягко скажем, одно и то же. Это правда? Заплатит бизнес? Смотрите, я бы хотел немножко своей работой за эту блокаду добавить чуть-чуть как бы в эмоциональный момент, который неизбежно присутствует в связи с самим термином чрезвычайного положения или там, чрезвычайных мероприятий, добавить чуть-чуть как бы профессиональной позиции. Вопрос заключается в том, что принципиальная разница между веерными отключениями или аварийными, да, и графиком почасовых отключений, которые будут действовать в условиях чрезвычайного положения, это вопрос а. внезапности, б. контролируемости. Одно дело, когда мы понимаем, что есть определенный дефицит мощности, который при этом есть не круглые сутки, а он есть только в период максимального потребления электроэнергии. Это дневной и вечерний максимум. То мы говорим только о том, что есть чуть-чуть, 5-8% дефицита электроэнергии в этот период в связи с тем, что не хватает
мощности на тепловых электростанциях. Поэтому мероприятие, которое говорится, это не добровольно-принудительное, это чисто добровольное. Над этим сейчас работают по поручению правительства. Всеволод, я просто вижу очередь бизнесменов и хозяев заводов, которые стоят к вам и предлагают сократить свои объемы производства, например, лишь бы люди остались без света. Смотрите, я вижу эту идиллическую картину. Укрэнерго не контактирует с потребителями в принципе, у нас другая работа. С ними сейчас работают. Смотрите, если я правильно понял Дмитрия, он говорит о том, что бизнес за все это заплатит, а люди, конечно, останутся со светом. Нет. Но тогда возникает вопрос, какой ущерб будет получать украинская экономика. Будет. И это все равно отразится на людях. Послушайте, в любом случае сокращение промпроизводства — это то, чего меньше всего хотелось бы в данной ситуации. Но в первую очередь сокращение промпроизводства будет вызвано не ограничением поставки электроэнергии, а нарушением сложившейся логистической схемы по поставке того или иного сырья в цепочке производства. Я не буду оспаривать то, что диверсификация нужна не только в вопросе поставок угля, но в том числе и в вопросах поставок другой сырьевой базы для промышленных предприятий Украины. Но если говорим о краткосрочном периоде, то основная причина будет снижение промпроизводства именно в нарушении этой логистической цепочки. Если вернуться к моему вопросу, к электроэнергетике, речь не идет о уменьшении производства, речь идет о том, что мы работаем с промышленными потребителями, имеется в виду мы, это государство, в целом, о том, чтобы они сместили рабочие часы на этот сложный период с дневного периода в ночную смену. Да, это дает некие дополнительные неудобства и небольшие затраты промышленным предприятиям. Да, это дает людям небольшие неудобства, что нужно вспомнить о том, чтобы стиральную машинку включить в 10 вечера, а не в 7, как тебе хочется. Но если мы сможем 10% промышленности, той, которая работает не в круглосуточном режиме, имеется в виду, а в односменном или там в полуторасменном режиме, перевести в ночь, а каждый из нас, потребитель, имеется в виду индивидуальный, придет дома и включит на 10% меньше электроприборов в вечернее время до 10 вечера. Да, ваша мысль понятна, Дмитрий, непонятно, но спасибо вам большое, непонятно, Всеволод, извините, непонятно мне только одно, почему тогда, если все это незначительные какие-то вот такие неудобства мелкие, как вы об этом говорите, зачем тогда вводить режим чрезвычайного положения в энергетике, создавать СНБО и, в общем-то, колотить страну? Проблемы в экономике, о которых мы только говорить. Чего ждать? И Тараса, вас я прошу подключиться как эксперта, представителя торговой палаты. Есть еще проблемы. Есть Сумская ТЭЦ, которая работает на антраците. Есть город Сумы. Сколько там людей? 1600 живет. Когда антрацит закончится, у них в батареях будет холодно. Есть Киев город. 10% потребителей Киева, Дарницкая ТЭЦ. Антрацит закончится, у них будет холодно. Есть такие станции в Черкасах. На какой газ? Вы говорите, это вы дорого, представляете вообще, дорого. Что такое Сумская ТЭЦ и Дарницкая ТЭЦ? Алена, я небольшой эксперт в энергетике и не строил, конечно, и не строил тепловые электростанции, но думаю, что переход на газ не делается одним рубильником, понимаете? Поедьте туда. Тарас, убытки в экономике ждать и когда? Во-первых, нужно вернуться к тому, что эта ситуация уже как бы не первый раз возникает. Тобто, по-перше, вона виникла, коли почався конфлікт. По-друге, це вже друга зима, коли ми проходимо в цих правових умовах, і розмова велася така сама і в 2014 році, і в 2015 році, і в 2016 році, і зараз. Проблема головна полягає в тому, що заважало всі ці три роки просто щось, хоч трошки щось поміняти. Чому ми завжди повертаємось до питання надзвичайного стану? Надзвичайний стан – це юридична конструкція, яка дозволяє не слідувати правилам функціонування ринку і в ручному режимі переналаштовувати. Тобто де-юре це не є погано. Але де-факто минулого року власне дискусія з бізнесом щодо скорочень цих постачань була не такою гарною, як ви говорите. Зазвичай це просто було доведено до відома обленерго, що мінус 20% споживання, і всім відрізають. І ми намагалися налагодити цей діалог, і це насправді досить складно робиться. І, на жаль, наші постачальники електроенергії, вони не готові працювати зі споживачами промисловими так, щоб справді там де врахувати ці виробничі цикли. Питання і зараз звучить в тому, що фактично в режимі надзвичайного стану цю ситуацію можна розрулити. Але якщо ми, грубо кажучи, і комісія НКРЕКП йде на зустріч ринку і збільшує тарифи, якщо ми три роки вже фактично перебуваємо в цій ситуації,
Питання полягає в тому, чому держава разом з суб'єктами ринку не змінили ті логістичні обставини, які склалися. Вони не склалися вчора, вони склалися вже 3 роки, як склалися. За цей час можна було поміняти і перевернути. Ну, в вчорашньому рішенні СНБО, кстати, це все було відображено. Всі проблеми, і, в общем-то, власть, грубо говоря, призналась во всьому тому, що вона 3 роки не робила. Я хотів просто ще швидко спросити, ну, можливо, в режимі бліца у експертів, а що ви бачите от зараз в цій блокаді більше? Спонтанні дії активістів, яким присоединились політики, или целенаправленную акцию политиков против власти. Тарас, можете вы начать и дальше? Я можу почати, я говорю дуже коротко, тому що насправді тут теж питання до того, чому блокаду робити зараз і чому вона не триває 3 роки. Тобто ситуація зараз, в лютому 2017 року, нічим не відрізняється від постачання того ж самого вугілля 2,5 роки тому. Назад, то питання в тому, Роттердам Плюс так само вже півроку як діє. Чому це зараз робиться? Тому, що, і яка мета? Це питання до політиків. Тому що насправді це можна було би робити з першого дня в зміни обставин. Вадим Карасьов, а ваш ответ такой буде? Спонтанная акция, которой случайно со временем присоединились политики, или все-таки целенаправленная политическая акция против власти? И то, и другое. Что спонтанность, ну это же проблема зрела. И тут проблема же не в угле и не в контрабанде. А проблема в отношении к территориям и юридического определения этих территорий. Вот вы вначале сказали, оккупированные территории. Ну, с юридической точки зрения, они же не оккупированы. Они временно неконтролируемые. Я вначале употребил и слово война. Да, но... Нет, ну, даже президент говорит, оккупационные войска стоят там, но территория-то не оккупированная официально. Вот, господин Георгий Тука говорил о том, что вот нет уважения к закону, надо закон применять. А он у нас не действует, закон. Вот даже если бы хотели, так сказать, закон применить, не могут применить закон. Его в голове нету. Потому что, когда вы говорите о том, какие будут экономические издержки, вам депутат говорит, а у нас же война. Так подождите, она юридически оформлена война или нет? Подождите, нет, я секунду. Вы людей спросили или нет? Будут поддерживать они? Может, они хотят жить в мире, а не в войне? Может, они не хотят идти на жертвы? Если будет юридически сказано, что это война, что это оккупированные территории, тогда люди будут знать, да, мы потерпим там 4 года, как Великую Отечественную войну. Но надо же понимать другое, что таких войн сейчас абсолютных нету. Сегодня войны в мире такие, как АТО. Это тоже война, только полицейская война. Она ведется военно-полицейскими силами. Это военно-полицейские операции. Действует не военное право, а полицейское право. Если это признавать войной, то тогда Плотницкий и Захарченко это легальные враги, между прочим. И с ними надо и договариваться иногда, там, переговариваться и так далее. А если это АТО, то они террористы, с ними никаких переговоров нет. Понимаете, вот же в чем проблема. Поэтому блокада зрела, потому что надо с этими территориями определяться. Далее, я скажу свою точку зрения тебе. Блокада, не блокада. Надо нам отказываться от них. Я говорю, вот мы признаем их оккупированными территориями. Так, делаем границу, отрезаем и так далее. Дальше что? Мы говорим, значит, и в России понимают, что раз они оккупированы, значит, мы готовимся к военной деоккупации этих территорий через какое-то время. Дальше идет какой шаг? Они признают эти республики независимыми, они признают независимость республик, и по просьбе, как независимые субъекты, по просьбе, их просьбе, будут введены российские войска на официальных условиях, и все. И это надолго закроет проблему. Вот она будет отрезана, но уже не столько нами, сколько Россия ведет туда войска, и они будут эти войска стоять вот по линии АТО сегодня, по линии соприкосновения, рядом с Харьковом и так далее. Георгий, вы просили слово. Скажите, как вообще могло получиться так, что на фронте, на сегодняшний день, да, некоторые активисты, и некоторые депутаты могут устроить подобную блокаду. Неужели это настолько неконтролируемая территория? Ну, это, в принципе, то, о чем я начал с самого начала. Это все надо было наводить порядок еще в Киеве, а не дожидаться пока... И второй вопрос к вам же. Почему на 3-м году войны, повторюсь, государство оказалось не готово к этой блокаде? Нет. Эту блокаду, согласитесь со мной, в любой момент могла устроить та сторона. Совершенно верно. Другой еще хороший вопрос, важный вопрос, почему она это не сделала за 2,5 года? Нет, я не зря начал с того, что дефицит коммуникации власти с народом породил вот то, что мы сейчас имеем. Информационное пространство, как и вообще в принципе все в природе, не терпит пустоты. Как только возникает пустота, она сразу заполняется некими иными, ну, если брать информационное пространство, информационными поводами, информационными месседжами. И, как правило, это любой политтехнолог вам скажет, что
давать квалифицированные ответы на сложные вопросы гораздо сложнее, чем давать популистические простые ответы, которые, в принципе, никакой нагрузки, кроме провокативной, не несут. Вот нас упрекают, что 3 года власть ничего не делает. Во-первых, вы извините, 3 года при власти вы, а правительство всего 9 месяцев. Это первое. Я по пунктам все буду отвечать. Это первое. Второе. К сожалению, я не знаю, правильно делала власть или нет. Я говорю, исполнительная власть. Или неправильно. Подавляющее большинство информации не доносилось до наших граждан. Замалчивалось. И таким образом создавалась некая иллюзия, что кроме исключительно военных действий в стране все в полном порядке. Я могу назвать некоторые цифры. Я не знаю, честно говоря. Покороче, Георгий. Да, извините. Почему не везется уголь откуда-то? Во-первых, на сегодняшний день на неконтролируемой территории только вагонов, которые принадлежат Укрзалезнице, находится 31 с половиной тысячи. Чем возить? Совками? Почему крупнейший металлургический завод? Потому что у него есть частные вагоны. Принял управленческое решение. Объясняю, потому что у него есть частные вагоны. Ну так у нас поставки. Это компания. Можно я закончу? Частные компании. Можно я закончу? О чем вы говорите? Алена, я говорю, хочу еще уточнить, что вы путаете металлургический завод и теплоэлектростанцию. Так вагоны одинаковые. Здесь вагоны те же. На сегодня ресурсы разные. Ресурсы разные. Там объем вагонов нужен куда больше. На сегодняшний день только лишь для обеспечения энергетической составляющей Украине необходимо в день 600 вагонов антрацита. В день 600 вагонов. И когда специалист Поросюк заявляет, вы бачите там скільки вагонів, ну хоч би хватило вивести розуму, взяти на калькуляторі порахувати. Георгій, я дам вам ще слово. У нас зараз на телефонній зв'язі з нами чекає включення в програму Олег Березюк, лідер фракції «Самопоміч». Я вас приветствую. Здравствуйте, Олег. Надеюсь, доброго вечера. Здравствуйте. Алена Бабак, член вашей партии, нам только что, в общем-то, рассказывала о том, что ваша партия поддерживает блокаду отдельных районов Донецкой и Луганской областей. У меня к вам такой вопрос. Я уже задавал его, в принципе, Алене, но все-таки, если в Украине начнутся отключения электричества, как следствие вот этой блокады поставок угля, ваша политическая сила готова нести политическую ответственность за то, что произойдет? Если бы вы... добре готувалися до програми, ви б такого запитання не ставили. Спасибо, я учту ваш совет, но пока, пожалуйста, ответьте на мой вопрос. Коли ви порозмовляєте з представниками теплової енергетичної галузі, ви будете знати, що на сьогоднішній день в Україні є достатньо вугілля і достатньо джерел вугілля для того, щоб забезпечити стабільну роботу електростанції принаймні до кінця березня. І ця блокада, яка не є блокадою самопомочі, чи блокадою президента, чи блокадою будь-якої політичної сили, це блокада українського народу проти бездіяльності влади протягом останніх 3 років, це є стимул для влади знайти альтернативні джерела енергетичної безпеки України. І не треба, будь ласка, розказувати про ті чи інші загрози. Ті загрози є в Україні завжди. Ви не пам'ятаєте холодних зим 2000-х років? Газових і вугільних? Тому... ця блокада є криком українського народу, і ми повинні почути його. Всі політики, журналісти і експерти. Для того, щоб Україна знайшла джерела альтернативного, власного енергетичного балансу і безпеки. Ну, ваші упреки, господин Березюк, по поводу плохої підготовки в програмі, можу переадресувати енергетичному експерту Дмитрию Маруничу і представителю Укренерго Всеволоду Ковальчуку, которые говорят, что запасов у нас не так много, но не суть не в этом. Скажите, пожалуйста, почему через два с половиной года после начала военных действий вы решили, в общем-то, поддерживать вот эту акцию? Все-таки срок уже прошел достаточный. Плюс сейчас, ну, такое вот странное совпадение с годовщиной Майдана. Совпадение это очень странно выглядит, если это просто совпадение. Значит, вы не шукаете совпадения, был один ведущий, который шукает совпадения завжди. Вы думаете, почему люди сегодня в Украине начали это делать? Довіра до інституцій державних влади. Тому це є
Енергія, те, що зараз відбувається на Луганщині, на Донеччині, це енергія. І цю енергію, як атомну, може використати українська держава на користь українців життя, або цю енергію, на превеликий жаль, може використати ворог нашої держави. Хорошо, тогда, а как нам успокоить работников металлургии, отрасли металлургии, которые, эксперты сейчас, не я, эксперты пугают отключениями и пугают их потерей рабочих мест. Вот вы к ним обратитесь. Это не я пугаю, эксперты пугают и политики. Я не знаю этих экспертов. Сегодня и протягом двух тижнів, когда виник цей феномен блокады, мы глубоко анализировали. Вы Петра Алексеевича Порошенко знаете, это президент нашей страны. Он говорит, что тысячи и тысячи человек могут потерять работу. Снова такие, не мои слова. 40 миллионов людей в Украине могут втратить державність. 40 миллионов людей в Украине могут втратить безпеку. Сегодня институційна держава должна дбати про всех тех, кто живет в Украине и шукает безпеки и незалежності. Тому це задача інституційної держави Петро Олексійович Порошенко, президент України. І ми, як громадяни України, будемо поруч цієї інституції державної, що вона буде відстоювати права і безпеку людей. Сьогодні я розмовляю з представниками Кабміну, високими очільниками. Україна сьогодні зобов'язана показувати стабільність і розв'язувати проблеми, які не розв'язувалися протягом трьох років. З тих чи інших причин. Понятно. Ну, последний, наверное, вопрос. Как долго может продлиться эта блокада? И будет ли вопрос этот рассматриваться все-таки в стенах Верховной Рады? Вы знаете, это зависит от украинской институционной державы. Кабинета министров, премьер-министра, президента Украины и, без сумнева, Верховной Рады. Это зависит от штаба блокирования. Запитайте этих хлопцев, которые знают, что они не блокируют вугілля, они блокируют экспорт тротилу з України на ВЛНР, ДНР. Вони блокують експорт селітри з України в ЛНР, ДНР. Для чого? Для виготовлення вибухів? Це вбиває потім українських хлопців? Не переводьте це, хлопці, туди, куди це не переводиться. Тому сьогодні в руках держави, в руках Кабміну і в руках президента вводиться безпека держави і її незалежність. Спасибо. У кого-то есть вопросы, господин Брюссель? Нет. Спасибо вам огромное. Спасибо, что нашли время. Олег Березюк, лидер фракции «Самопомощь», был с нами на телефонной связи. Юрий Чижмарь, у меня к вам вопрос. Вот складывается ощущение, что «Самопомощь» стала радикальнее, чем радикальная партия Украины. Вы почему не участвуете в блокаде? Ну, справа в тому, що ми прекрасно розуміємо, що держава поставила на розтяжку народ країни тим, що держава вклала за 2 роки мільярди грошей в те, щоб знайти альтернативні джерела, тільки Ахметов, який володіє 85% теплової генерації, доставляє антрацит з своїх шахт на непідконтрольній Україні території. Тільки Ахметов сьогодні на Зуївську станцію на непідконтрольній території поставляє з Павлоград вугілля газовий уголь. Тобто сьогодні монополія Ахметова торгувати вугіллям туди і сюди. І це під покровом держави. Тільки Ахметов може на Копанках купляти за 600 гривень, а за 1700 зацінювати і ухилятися від податків на території України. І тільки при Ахметові, можливо, вводили цей Роттердам плюс. Юрій, ну ви з таким гнівом це говорите, що я хочу повторити вопрос. Чому тоді депутатів від радикальної партії ми не бачимо? Ми сьогодні, наприклад, засідали на фракції і прийняли рішення, що нам треба поставити питання, якщо до літа, і це є питання оцієї дискусії з мітингувальниками, якщо до літа Ахметов не переведе на альтернативні джерела постачання, РНБО не повинно приймати якісь непонятні рішення про надзвичайний стан, а повинні прийняти рішення про націоналізацію теплової генерації, і щоб народ України наступного року народ України не стояв на розтяжки. Буде заробляти бізнес Ахметова чи не буде заробляти? Є незалежність чи нема незалежності? Тому це мали прийняти давним-давно. Інше питання, що сьогодні ці мітингувальники, вони сковернули цю історію. До речі, я вам розкажу, що традиційно в Словакії компанія Metal Steel, яка належить американській компанії, поставляла завжди із Донбаса антрацит. Вона не перестала поставляти. І в мене лише питання, як воно добирається з Донбаса через територію України, аж в Словакію на сьогоднішній день. Що посол США сьогодні виступив з такою заявою, що як же ж там на Донбасі закривають і чому ж це він виступив? Так, він захищає американський бізнес. Вибачте, наші би посли так захищали нас. Тому питання тільки в одному. Або ми розуміємо, що в нас є ворог, і ми економіку перелаштовуємо, але в літній період, щоб не страждала економіка, або, вибачте, такі підприємства треба націоналізувати. Тому що дійсно я в одному лише згоден з усіма. Не питання до енергетичної системи. Енергетики правильно кажуть, ми живемо при вільних відключеннях вже 25 років, і ми знаємо, як з цього виходити. Нема проблеми. А от якщо відключити від тепла,
міста мільйонники, Харків, Суми, Дарницю. Ну, тепер понятно, да. Юрій, я все понял. Радикальна партія возмущена, но свой гнев откладывает долгий ящик до лета. Батьківщина что будет делать? Батьківщина может сказать, что некомпетентная политика правительства по отношению к блокаде, по отношению к тарифам, по отношению к коррупции, которая есть в городе, стала причиной того, что мы зарегистрировали постановление про отставку премьер-министра Гройсмана, которая была каким-то непонятным нам образом вначале зарегистрирована, а потом она была, исчезла с сайта Верховной Рады. И это все следствие некомпетентной политики еще и предыдущего правительства. Я, как человек, профессионально занимающийся энергоэффективностью, вот моя коллега Алена Вавак из Самопомощи может подтвердить, что мы приходили даже на Кабмин, на бюджетную политику, и мы говорили премьер-министру Гройсману, мы в оппозиции, но мы вас просим, выделите больше денег на энергоэффективность. У вас сейчас есть единственная программа «Теплые кредиты». Хорошая она, плохая, ну, хоть что-то работает. Выделите больше. В этом году выделили 400 миллионов на теплые кредиты. Это двухмесячная потребность. То есть люди с такими вот огромными тарифами тратят свои деньги на то, чтобы окна поставить, котлы. Им государство чуть-чуть компенсирует, там, 20, 30, 50%. Выделите деньги. Вы делаете 50 миллиардов субсидий. 1 миллиард хотя бы дайте больше на энергоэффективность. Этого нет. Дальше. Энергетическая стратегия до 2035 года, концепция, которая была представлена этим правительством. Ну, все эксперты говорят, в этой стратегии написано, давайте за 10 лет мы еще будем использовать уголь, там, генерацию, в экологию не будем вкладывать. А потом нас уже не будет, а дальше посмотрим. Дальше уже будем думать, как внедрять новые технологии, как развивать альтернативные источники энергии. Некомпетентность и непрофессионализм говорит о том, что те сложные вопросы, которые заданы вместе с, на оккупированной территории, на них надо давать сложные ответы и не просто коммуницировать, как говорил господин Тука, потому что коммуникация – это когда у тебя есть решение, и ты его доносишь. А иногда уряд говорит, мы не смогли правильно скоммуницировать людей. Да потому что нечего коммуницировать, нету реформ, нету предложений к людям. А если нету, если есть вакуум, это как ружье, которое висит Спасибо. На стенке. Борис Оно обязательно когда-то выстрелит. Эта блокада проявила некоторые вещи, о которых раньше мало кто говорил. Во-первых, ну хорошо, заблокировали наши ребята. А если бы заблокировали с той стороны, нам сдаваться или как? 45 дней блокировали. Это раз. Да. С той стороны бы заблокировали. 45 дней блокировали. Что, не сдали же. Появился вдруг африканский уголь. А сейчас пропал. Да не было. Следующее, секундочку. Следующее. Вот кто-то из вас знает, сколько сейчас стоит действительно Роттердам Плюс настоящий? 300. Сейчас стоит. $80 56 центов сегодня стоил на бирже. Это раз. Ну, второе. Плюс, эксперты, плюс, стоять плюс. Да, плюсом с доставкой в Украину. Можете узнать у господина Ковальчука. Я прав, господин Ковальчук, сейчас? 300 гривен. Секундочку. $80. Это стосується як середній показник за рік, а не сьогодні. Тихо, послушайте. Давайте реально. Давайте так. По-перше, спитаємо ціни вугілля. Є біржові показники, які мають тенденцію зростати, падати. Зараз ціна падає. Завтра ціна буде нижча, ніж сьогодні. Сьогодні 80. Від 80 до $89 ціна СІП Одеса зараз є теоретично Спасибо. Доступною. Спасибо. Это раз. По уровню експерта все поняли? Отлично. Поехали далі. Первое. Второе. У мене вопрос. Проблема возникла сейчас. То есть, маленькая предыстория. В 2012 году Украина получает 3,5 миллиарда долларов на апгрейды ТЭЦ, которые были тогда. В 2016 году платим 50 миллионов штрафных санкций и возвращаем деньги. Мы их не использовали, эти деньги. Вот факт, знаете, в курсе. Это к вопросу об энергоэффективности, как классно у нас оба правительства управляют системой. Это два. Третье. У меня единственный вопрос, который возникает. А эта ситуация только сейчас стала всем понятна. Неужели никто не думал, что она рано или поздно будет? Вот у меня сейчас, благодаря великому Фейсбуку, Алена не даст соврать, надпись. Что написано? 95-ка звонит с передка, говорят, смотрят вас по интеру. Просили озвучить, что их аж трясет от этой торговли, и те, кто на гражданке, думают только о своей пятой точке и забывают, что торгуют с оккупантами, мы убиваем сыновей Украины. Я хочу объяснить. На самом деле, абсолютно непростая ситуация. Согласен. Но давайте четко понимать. У нас война или бартер? Это тоже вопрос. Следующее. Почему единственным человеком, который реально получает дивиденды в перспективе, является все равно эта ситуация Ахметов? У меня интересная ситуация. Опять обращусь к эксперту. Раньше была где-то порядка 1100 стоимость тонны. Сейчас почти 1800. Я прав? Прав. У меня вопрос. В любом варианте опять Ахметов в шоколаде. Ну как такое может быть? Ну это бред. Вы, нет, да подождите, я вас не перебивал.
Роттердам плюс. Научитесь мне перебивать. Борислав, но все-таки вы уже закругляетесь. У меня вопрос самый важный. Скажите мне, пожалуйста, неужели нельзя четко понять, что энергоэффективность и энергетическая безопасность страны не меньше важна, чем оборона Украины вообще от наших врагов? Это равноценные понятия. Если мы сейчас рассказываем, мы не покупаем российский газ, правильно, мы его покупаем в Европе, но он российский, давайте говорить искренне. Так давайте же наконец-то хоть как-то начнем переделывать. У нас есть бурый уголь, у нас есть торф, у нас есть другие вещи, альтернативная энергия. Этим заниматься надо, а не 3,5 года пилить бюджет. Так почему? Вот вы говорите, да, непростая ситуация. Я снова повторю вопрос. Почему через 2,5 года военных действий страна оказалась не готова? Можно еще дополнить? Есть подобного рода блокада. Еще раз повторюсь, почему страна не боялась блокады с той стороны? Алексей, как можно делать ставку даже на тот же отопительный сезон, надеясь на то, что боевики не заблокируют этот уголь Украине? Что мешало Захарченко по приказу из Кремля сделать это еще 2 месяца назад? Почему украинская власть надеется, значит, она что-то знает? Потому что нужно иметь огромное капиталовложение. И эти капиталовложения могут быть получены только за счет тарифа. Тариф нужно электрическую энергию будет повышать очень существенно. А власти некуда повышать. Уже люди и так не платят по текущим тарифам. Дмитрий, понятно. Сергей, вы услышали мой вопрос? Есть уже правильное питание. Про 89 долларов. Это основное питание, которое сейчас цікавить людей. Тому что... Ніхто не розуміє оцих Ноттердам плюс, не розуміють, скільки там вуголь цей коштує, що це таке антрацит, що таке кокс. Ну люди більшості цього не розуміють. Але от де ця межа між моральністю і бізнесом? В даному випадку, крім бізнеса, нічого особистого, тільки бізнес. От я сьогодні не полінувався, і за 15-16 рік я подивився виступи всі, ті, які були, стосувалися блокади того часу. І тоді влада говорила про те, ми як відмовляємося від газу російського, так ми будемо відмовлятися від антрацитового вуголю, тому що у нас є контракти за 15 рік там, з іншою, з Південною Африкою, з іншими країнами. І правильно Маскаль, бувший губернатор Луганської області, підтримує ці блокування. Тут змінюється різко за цей час зовсім інший. І починається торгівля. Чому? Та тому, що тоді влада з трибун всіх і засобів масової інформації казала, давала намек окупованим територіям. Якщо не ви, то ми поїдемо в інших візьмемо. Ми не будемо блокувати, давайте купляйте у нас. Крім бізнеса, тут нічого немає. І тому для людини звичайної головне – щоб вона була тепла, але не втратила моральність і незалежність. Тому не можна купляти у тих, хто вбиває дітей, тих, хто буде мерзнути за це. І тому держава, дійсно, ви правий, Олексій, за оці роки, коли вони почали риторику казати, що ми будемо відмовлятися, те, щоб з групи А на групу Б, на групу Г переходити, чи навпаки міняти вектори поставки. Ви знаєте, що в минулому році ми цей антрацит не в великому кількості, але продали Польщі, продали Молдові. Наші, що нам не вистачає. Да, це небагато, невелика кількість. А не наша, купляючи Україна з території окупованих іншою державою, продає Польщі і Молдові транзитовий вугіль, який зараз не вистачає нам. Да людям до одного місця. Що це за Роттердами? Держава повинна була забезпечити. Повинна була забезпечити це. Андрій Ільєнко. Знаєте, я думаю, що результат от цієї блокади – це те, що вскрився величезний брудний гнійник брехні, корупції і сидіння на двох стільцях. Коли вже третій рік, от скоро буде вже як іде війна, коли гинуть тисячі наших українських людей, героїв, і водночас процвітає абсолютно шизофренічна ситуація, коли не просто ми ведемо торгівлю з ворогом, виявляється, ми ще й від нього катастрофічно залежимо. І при цьому, до речі, я хотів би процитувати указ президента. От продовжуючи те, що казав колега Міщенко. Указ президента від сьогоднішнього дня по результатам вчорашнього... Я могу вам його дати, щоб ви не смотрели по телефону.
Вчорашній, указ президента по результатам засідання РНБО. Шостий пункт Кабінету міністрів. Забезпечити тимчасово до повного подолання кризових явищ в енергетиці припинення експорту з України вугілля кам'яної марки «Антрацит», яке видобувається виключно на тимчасово окупованих територіях і звідти приходить на контрольовану Україною територію. Це що? От що це? Тобто ми, виявляється, барижнічає, ми перепродаємо ще кудись наліво це, і тимчасово від цього відмовляємося, поки ми там не вирішимо кризову ситуацію. Що означає вирішення кризової ситуації, теж незрозуміло. Тобто, по суті, ми маємо нарешті визначитися в цій ситуації юридично, визначитися політично і економічно. І безумовно, я вважаю, що в нинішній кризовій ситуації не може вся українська нація, весь народ бути залежником, заручником оцих олігархічних договорняків. Якщо є кризова ситуація, реальні кроки в кризовій ситуації – це націоналізація всього енергогенерації в Україні. Оце реальні кроки в кризовій ситуації. І тоді треба виходити з цієї кризи. Я всіх вижу, зараз всім успію дати слово. Обіщаю. Давайте вспомним. Проблема ведь действительно очень сложная, да? Очень сложная. Здесь клубок такой, но его и не разрубить, и не развязать. А давайте теперь вспомним о наших соотечественниках, которые вынуждены сейчас выживать как-то на оккупированных этих территориях. А мы же отберем у них какой-то заработок. Мы же отберем заработок у тех предприятий, которые там же зависят от этого угля. Это же тоже наши люди. Мы же постоянно говорим о том, что мы должны им посылать сигнал, что мы о них помним, и мы их не забыли. А вот теперь им-то что теперь делать? У них, по-моему, два пути останется. Или они пополнят ряды, могут пополнить ряды те, кто выезжает как беженцы оттуда. А самые несознательные, не подтолкнем ли мы их в ряды террористов? В ряды вот тех боевиков пророссийских, которые будут воевать против нас? Я не говорю, что так именно и будет. А вдруг? Но ведь риск такой есть. А раптом вони почнуть виступати проти окупаційної влади, яка не дає, яка створила цю ситуацію. Ну, дай табу, дай табу. Но в то же время і окупаційна влада їм буде промивати уши своїми СМІ, розказувати про те, що... Вона їх промиває уже і так три роки, слухайте. Ну і три роки Андрій, ми не знайдемо здесь... Ми просто, я же не говорю, що ми зараз знайдемо какой-то ответ на этот вопрос. Я говорю о том, что и об этом думать тоже нужно. Я прав, Вадим, или нет? Я одну вещь. Мы не услышали Туку, так? Потому что он все-таки говорит как представитель исполнительной власти, парламентарий, они, конечно, трибуны больше. Так? Все-таки, знаете, ситуация шизофренична. В чем? Вот я с Андреем соглашусь. Вот она такая есть и будет. Мы должны первое понять. Это не абсолютная война. Первая мировая война, Вторая мировая война, всеобщая мобилизация, тоталитарные диктатуры, которые могли мобилизовать, национализировать, управлять. Того не согласен в тюрьму, в ГУЛАГ, гестапо, НКВД и так далее. Нету таких ресурсов сейчас, чтобы такие войны проводить. Второе. Правильно, мы как бы кормим этих террористов. Правильно, торгуем с ними. А как без торговли жить? Это экономика. Мы что, экономику закроем сейчас? Нам наоборот, экономику надо поднимать. А как ее поднять без торговли? Так? Инвестиции в будущее, да, надо делать. Надо олигархические договорняки, конечно, пресекать. Но экономику надо развивать. Дальше. Мы их кормим. А давайте посмотрим на то. Сбербанк России тут. Так, есть у нас. Есть у нас? Есть. Он же тоже платит налоги. Значит, получается, Сбербанк России, Герман Греф, платит налоги в наш бюджет и финансирует нашу армию. Дальше. 3 миллиона людей наших ездят в Россию на заработки. Оттуда привозят деньги. Платят, тратят здесь, платят бюджет, платят на коммунальные услуги, пополняют наш бюджет. Стало быть, финансируют что? Нашу армию, которая ведет войну против России и против этих людей. Ну вот такая ситуация. Давайте все это закроем тогда. Давайте не торговать тут. Запретим ездить в Москву и в Россию на заработки, чтобы 3 миллиона. Для того, чтобы запретить, создать им рабочие места здесь. Так вы же не создали рабочие места здесь. И не создадим рабочие места здесь. Нет у нас таких возможностей. Вот это все запутано вот так. И так оно и будет. Потому что надо одну вещь понять. Нет сегодня абсолютных войн. Есть войны относительные. Так, война – это инструмент политики. Вот это надо понимать. А не политика, а инструмент войны, как это вы предлагаете. Я вижу, Юрий Павлен. Алена, вы следующий. На жаль, ця блокада розпочалася не зараз. І фактично вона була спровокована владою. От давайте згадаємо, коли в кінці 2014 року рішеннями уряду заборонялися виплати пенсій і соціальних допомог жителям Донецької та Луганської області. Потім встановлювалась дуже важка система пропускна. Потім не прийнято до сьогоднішнього дня чіткої програми допомоги
сотням тисяч переселенців, які живуть по всій Україні. Не прийнято рішення Верховною Радою закон про компенсацію за втрачене житло. Тобто фактично влада підтримувала цю блокаду і ще тішилась від цього. Але тоді це стосувалося виключно гаманців чи добробуту конкретних родин. В даній ситуації почало стосуватися ще гаманців конкретних можновладців. І вони різко почали виступати проти блокади, разом з тим виявившись неспроможними її зупинити. Тим самим дискредитуючи сьогодні. А, мало того, ще й намагаються вирішити свої проблеми, свою невдалу політику, неспроможність реагувати на виклики і кризу, да, яка насувалась. Угу. Правда, 2 роки ми про неї знали і всі про це говорили. І вони знову намагаються вирішити свої проблеми за рахунок українських людей. Але якщо тоді вирішували виключно за рахунок жителів Донецької, Луганської області, зараз цю проблему хочуть вирішити за рахунок всієї Альона України. Бабак. Тому, наступне. Очевидно, що треба блокаду негайно зупиняти, тому що вона б'є і по, знаєте, по людях, які там живуть, і б'є взагалі по іміджу нашої країни, бо дивиться любий інвестор і бачить, а, та може прийти там 5 радикальних налаштованих людей з автоматами і заблокувати любий бізнес, любе підприємство, любу залізницю. Щоб її тепер так просто було встановити і нужно ли встановлювати, Альона Бабак? І я вам скажу, я от, чесно кажу, я не розумію, але я проти Юрій, время. Щоб Україна залишилась, вибачте, в кордонах Галичини. Я за те, щоб Україна зберіглася в своїх великих кордонах. Альона. Вы знаете, если сейчас людей спросить, экономика, работа, хлеб с маслом, кто-то водку добавляет, или остановка войны, прекращение войны, я думаю, абсолютно каждый выберет хлеб с маслом, не хлеб с маслом, а остановку войны. То есть отдаст предпочтение остановке этой войны, прекращению войны. Блокады этой войны не остановим сейчас. Финансирование идет. Послушайте, неужели вы считаете, что только выигрывает Украина в виде налогов и выручки валютной от экспорта? Неужели вы считаете, что та сторона это делает бескорыстно? Россия там помогает. Неужели вы это считаете? 47% СБУ уже по решению суда в Северодонецке подтвердило, что 47% выручки остается на финансирование ДНР, ЛНР. Эти 47% поддерживают этих людей, которые идут и продолжают с нами воевать. Выручки. Эта война будет бесконечная, Алена, с нашей поддержкой. Здесь хорошая ситуация. Здесь мне хотелось бы уточнить. Здесь мне хотелось бы уточнить. А СБУ давно об этом знает? А что это за институт? Это вот недавнее решение. Это недавнее решение. 47% выручки остается в ДНР, ЛНР. Мне просто интересно, сколько еще подобная информация может всплыть. Алена Шкрум еще не выступала, и Василий, извините. Ну что же вы, неужели вы думаете такие наивные? Друзья, у нас мало времени, Алена Шкрум, Юрий Блажевич. Это наближается ваших зараз заручників, хлопців, які там знаходяться, які ми теж починають спекулювати. Може факти давати, а не слогани політичні. Я вам сказала, що є фактами, якщо ви уявляєте, про які суми взагалі ви зараз кажете, 47%. Якщо підприємства тільки податків заплатили, 31 мільярд податків. Ну, кстати, дійсно, оттуда нам видено лого приходить 30 мільярдів в год. Факти які? Ви вважаєте, що ДНР і ЛНР пропускають товарну продукцію туди і назад абсолютно безкорисно. Ви вважаєте, що це так? Да не думайте ви так. Діти дають один одному іграшку і просять взамін іншу іграшку. А ви вважаєте, що тут люди торговлю, таку торговлю розпочали і абсолютно безкорисно? Альон, ми вас услышали. Спасибо. Альона Шкрум. Не може бути, це аргумент. Колеги, я спробую. Альона Шкрум, зараз виступає. Можна, будь ласка, я теж скажу? Я не сказала ще ні слова. Доброго вечора. Я спробую без емоцій. Насправді це просто дійсно дуже наболіла тема. Колеги, я взагалі не можу повірити, що ми 3 роки покладалися на добру волю Путіна
і сепаратистів в тому, що вони нам будуть продавати це вугілля і вони не зроблять блокаду. Це прозвучало декілька разів, але вдумайтесь, да? Тобто 3 роки ми домовлялися і покладалися на добру волю Путіна, що він не дасть сепаратистам зробити цю блокаду або ну, спеціально це не зробить. І для мене це нонсенс, цього не може бути в державній політиці, це раз. Друге, колеги, я б хотіла дуже чітко фактами. Да? 2015 рік, 2 червня, говорить з трибуни пан Луценко, керівник фракції БПП на той час. І пан Луценко говорить таку річ, для мене дуже цікаво, я спеціально це сьогодні передивилася. Підлягає блокаді обов'язковій гангрена, яка створена на окупованій території. І ми маємо блокувати ці території, поки Росія не забере звідти війська. Зараз, вчора президент говорить, що всі, хто блокують і всі, хто підтримують блокаду, це зрадники фактично і політикани, і недержавницькі речі взагалі. Ну так, слухайте, ви не втомилися від цієї брехні, колеги? Пан Турчинов виступає за блокаду буквально декілька місяців тому. І зараз, коли ця блокада здійснюється, говорять, що знову ж таки це зрада, це рука Кремля і все інше. Є указ президента, колеги, не той указ, який був підписаний нещодавно. Є указ президента 298 номер 2015 року, де чітко прописане якраз рішення РНБО на той час, коли президент підтримував блокаду пана Москаля. І ну, указ дуже цікавий, треба його подивитися. Там є і вказівка перелаштувати наші підприємства, і вказівка зайнятися енергоефективністю, це 2015 рік. І вказівка Міністерству енергетики акумулювати якраз вугілля, знайти альтернативні джерела поставки. Що ми робили весь цей час? Можливо, блокада зараз допомагає президенту добитися виконання його свого указу, який не відмінений. Ну, вам не здається це цікавим? Колега, ну а для мене що сталося? Мені здається, що все дуже просто. Альона, 10 секунд, извините. В якийсь час це була АТО, коли це було вигідно, да? А в якийсь час це була війна, коли треба було, щоб владу не критикували. І насправді олігархи, бариги і можновладці, які на цьому заробляють, вони заробляють на крові. Альона, спасибо, ми вас услышали. Я хочу принести извинения Василию Филипчику, двум Тарасам. Извините, не хватило вам времени, с вас обещаю начать следующий час. Хочу сказать, о чем мы будем говорить. Это, кстати, касается и блокады на Востоке, которой обеспокоены на сегодняшний день западные страны. США, Евросоюз призвали ее все-таки как-то решить этот вопрос и прекратить. Говорили это в преддверии саммита Мюнхенского по безопасности. Как еще будет звучать там Украина на этом саммите? Это очень важно. Что он нам принесет? Мы обсудим все в следующем часе, и не только это. Небольшая реклама, после продолжаем. Дождитесь, пожалуйста. Зеркало, мы продолжаем. Спасибо, что дождались. Вы помните, в первом часе программы мы говорили о блокаде угля из оккупированных территорий. Продолжим эту тему еще несколько минут. Все-таки сложилось впечатление, что не договорили мы, не пришли к какому-то общему выводу. И продолжим далее, уже будем говорить и о Мюнхенской конференции безопасности, что она может принести Украине. Продолжаем «Черное зеркало». Георгий Тука, вопрос к вам первому. Все-таки мы начали говорить, но не закончили, о людях по ту сторону. Да? Что ждет их? Что ждет, например, город Мариуполь, который может остановиться, да? Ну, то есть, почти по ту сторону. Город Мариуполь, наш город, очень близко к фронту. Градообразующие предприятия завязаны на энергетике. Если город остановится... Мы можем потерять его? Мы можем потерять этих людей? Ну, я хотел бы начать. Тут безліч суто политических заяв пролунало, да, от наших депутатов поважных. Если не помиляю свого часу, это цитата Черчилля, что державный діяч думает про будущее поколение, а политики думают про наступні выборы. То я хотел бы зазначити, что якщо взяти по ліву руку фізіономію Захарченка-Плотницького, які кажуть, там хунта і бандеровці, надо от них відгородитися. А по праву руку взяти пана Березюка, який щойно був на екрані, який каже, там гангрена, яку треба відрізати, то з моєї точки зору, мені байдуже, що одні ходять з балалайкою в лаптях, а інші в шароварах і з бандурою. Це сепаратисти з моєї точки зору. Бо їхня кінцева мета – розділити і розірвати мою Україну. Я
категорично буду воювати і з тими, і з іншими. Тепер щодо розмов про торгівлю. Вчора, здається, якщо я не помиляюсь, зупинився Алчевський медкомбінат, директор якого Тарас Григорович Шевченко, Герой України. Колектив 12 тисяч чоловік. Я зараз не буду казати про майбутнє цих людей, хто куди буде йти. Як відбувається, що таке Алчевський медкомбінат? Находиться на неконтролюємій території в Луганській області. АМК перерабатує кокс і руду і поставляє метал на Дніпродзержинський сталеварний завод в місті Дніпродзержинськ. У нас. Значить, АМК «Стал» останавливається Дніпродзержинський медкомбінат. Авдіївський коксохімзавод знаходиться на нашій території, на контролюємій. Уголь для переработки в кокс поставляється з неконтролюємої території, після чого получений кокс направляється на Маріупольський металургічний комбінат імені Ілліча. 20 тисяч працюючих. Єнакіївський коксохімічний завод знаходиться на неконтролюємій території Донецької області. Перерабатывает уголь, полученный с контролируемой территории, в кокс, после чего полученный кокс отправляется на медкомбинат имени Ильича в город Мариуполь. Таких связей у нас, ну если не тысячи, то сотни. И разорвать их по-живому, это верх, извините, честно, идиотизма. Ни одна страна никогда не выигрывала войну, не имея глубокий, надежный тыл. Спасибо, но да, Тарас обещал слово. Ну, я думаю, що в цьому питанні, в дійсності, коли з блокадою, більш глобальні питання, які у нас зараз не вирішені. По-перше, ми тут не враховуємо суб'єкту, це армію, яка нас тримає, так? Яка захищає Україну. Так? Хлопці задають питання на передовій, чому, коли ми воюємо, втрачаємо людей, ми одночасно торгуємо з цими територіями. Досить зручне запитання. І всій країні після блокади було зрозуміло, що хтось у владі не хоче закінчення цієї війни, бо їх все влаштовує. Проходять торгівля з окупованими територіями, спокійно проходиться, гинуть хлопці, нас лякають, що давайте не будемо критикувати владу, тому що у нас війна. І що побачила країна? Що хтось не хоче зупиняти цю війну. Чи існує схеми торгівлі з такими територіями? Існують, як це відбувається, наприклад, в Молдові, там, в Придністров'ї. Придністров'я повністю інтегровано економічно, в дійсності, в економічне життя Молдови. Підприємства зареєстровані за молдовськими законами, платять податки, до речі, експортують в ЄС більшість, так? Банківська система фактично функціонує, але питання в тому, що там війна та швидко закінчена була, там не гинуть ніхто, не гинуть хлопці, а у нас продовження війни. Тому в даному випадку глобально знов-таки виходимо, чи є вирішення, чи є бажання у влади все ж таки вирішувати питання безпеки країни, виходити з конфлікту, або знаходити схеми, коли ми виходимо з цього конфлікту, щоб у нас був мир і щоб ми зберігали ці виробничі зв'язки. Тому що в інших випадках все виглядає те, що зараз відбувається, як цинічна торговля на крові. Тим більше, що влада, всі ці розмови про те, що зараз ми швидко починаємо знаходити альтернативу, це було реально 2 роки тому, якщо подивитися. І говорити, що це зараз Гройсман прийшов, там не війшов. Да він з БПП, він там був замміністра, прем'єр-міністром і спікером. Про що ми говоримо? Це одна і та ж система. Тому давайте не будемо цинічними і цинічно ставитись. Чому? Тому що і далі це відбуватися, ми деморалізуємо нашу цергу армію. Ну, інтересно, бачить ли це Запад, Василий Филипчук, як ви вважаєте, чому Запад і США, і Євросоюз виражають обеспокоєність за блокади і требують її встановити? Тому що є чіткий понятійний апарат. У нас не війна, у нас антитерористична операція. У нас мінські домовленості, які передбачають реінтеграцію. Тому будь-які дії по блокаді суперечать і одному, і іншому. Вони ж формалісти, вони виходять не з того, що ми говоримо, заявляємо, риторика під час телепередач. Вони говорять з того, що написано і що погоджено політичним керівництвом. Тому будь-яка блокада суперечить їхньому сприйняттю зобов'язань і позиції держави Україна. І оця дискусія, яка була щойно у нас в залі, вона чітко демонструє, як нас сприймають в світі. От є
одні політики, які говорять, ми не можемо торгувати з землями, з територіями, де є російсько-терористичні війська. І вони праві. Є інша група політиків, які кажуть, почекайте, ви порушуєте нашу енергетичну безпеку, ви залишаєте українців без зарплат. І вони також праві. І якщо б кожна з груп цих політиків мала свою державу, все було б нормально. Але у них одна держава. От як поєднати цих дві групи, які абсолютно кожна має свою істину, своє бачення ситуації і свої аргументи, от як їх об'єднати? Чи є в цій державі не лише політики, але й державники, які можуть зробити щось, щоб нарешті у нас був консенсус? Чи є у нас політики, які можуть почати з фрази «я розумію вас» і те, що ви говорите правильно, але зрозумійте і мене? Чи є хоча б спроба якось знайти спільну мову? І те, що зараз на нас, те, що зараз про нас будуть думати і говорити в Мюнхені, про що, очевидно, ми зараз будемо також обговорювати, якраз визначається з тим, що, на жаль, у світі все більше і більше розуміють, що немає не лише консенсусу щодо ДНР, ЛНР, а немає консенсусу навіть щодо ключових питань, як ця держава буде розвиватися, і немає державників, які можуть об'єднати суспільство на якійсь одній спільній основі. Спасибо, Василь. Возможно, ви праві. Возможно, о нас уже что-то даже уже и сказали в Мюнхене, и в свете вот этих последних событий, как так они совпали, в общем-то, с Мюнхенской конференцией по безопасности, которая сегодня стартовала в Германии. Она очень важна для Украины, Украина полагает на нее очень большие надежды. Вот с чем приедет, будет Мюнхен наш или не наш, сейчас будем разбираться. Мы переходим к следующей части программы. И у нас есть возможность услышать информацию из Мюнхена из первых уст. Моя коллега Татьяна Лагунова, наш специальный корреспондент Германии, работает в Мюнхене. Сейчас она с нами на связи. Таня, приветствую тебя. Скажи, пожалуйста, кто представляет на конференции Украину? Ну и следующий вопрос позже. Да, Алексей, но я хочу сказать, что украинская делегация в Мюнхене довольно внушительная. Здесь и президент Петр Порошенко, и министр иностранных дел Павел Климкин. В кулуарах видели мэра Киева Виталия Кличко. Говорят, должен быть и бывший премьер Арсений Яценюк. Приехали также депутаты, военные эксперты, журналисты. Главные переговоры в Мюнхене, собственно, запланированы на завтра у Петра Порошенко. Встреча с вице-президентом США Майклом Пенсом. И к ней очень большое особое внимание, ведь это первые личные переговоры с представителями новой американской администрации. В графике президента также переговоры с генсеком НАТО Йенсом Столтенбергом, президентом Польши Анджеем Дудой. Но я хочу сказать, что Мюнхенская конференция – это не то событие, где все встречи нужно планировать заранее, ведь политики встречаются постоянно в кулуарах гостиницы «Баварский двор», где проходит конференция. И зачастую именно во время таких необъявленных и незапланированных заранее встречи принимаются самые важные решения. Что еще можно сказать? Завтра в Мюнхене состоится еще одно важное событие, а именно встреча нормандской четверки на уровне министров иностранных дел. Германию впервые будет представлять новый главный дипломат страны Зигмар Габриэль. Обсуждать будут, конечно, обострение ситуации на Донбассе, выполнение минских договоренностей. Украинский министр Павел Климкин уже, впрочем, сказал, что не ждет особого прогресса или прорыва, но он будет поднимать две темы. Это безопасность и гуманитарные вопросы. Алексей? Таня, ну а твои первые ощущения по первому дню, конечно, возможно, он еще не показательный. Украина среди топ-тем все-таки, даже кулуарных обсуждений? Или европейцы, американцы больше заняты своими внутренними проблемами? Ну, Алексей, в принципе, конфликты и кризис – это вообще специализация Мюнхенской конференции. И, конечно, тем очень много. Это будущее Евросоюза после Брекзита, Сирия, борьба против ИГИЛ, санкции против России. Ну, об Украине, конечно, тоже не забывают. И уже показательно то, что ситуация в нашей стране, на востоке Украины, уже несколько лет подряд главная тема конференции. И этот год тоже не станет исключением. Сейчас рядом со мной находится народный депутат Украины Светлана Заліщук. Она принимает участие в дискуссии. В дискуссиях форума и может более детально ответить на этот вопрос. Кстати, действительно, давай, вот было бы интересно, вот у Светланы наверняка были сегодня уже какие-то первые встречи. Светлана, какие у вас сложилось впечатление? Украина по-прежнему среди топ-тем или пропадает интерес?
Добрий вечір. Насправді сьогодні в кожній з панелей, які тут обговорювали, Україна звучала червоною ниткою, просто проходила через всі теми. Особливу увагу під час відкриття зробив, наголосив на українській темі Вольфганг Ішінгер, який є господарем цієї конференції. Так само в головному ролику, там відеоматеріалі, які підготували для учасників, теж було багато про Україну. І Наталія Яресько там говорила від імені України про безпеку, про те, з чим світ зараз намагається боротися. Наголошую окремо, що президент України виступав сьогодні саме перед всім, перед цією аудиторією. Це теж такий важливий сигнал, що все ж таки хочуть чути Україну і дають слово нашій державі. Другий момент скажу. Таня сказала, що справді в кулуарах відбувається дуже багато зустрічей. Президент під час свого виступу згадав, що в нього відбулася коротка зустріч з віце-президентом США, який коротко вже міг сказати, що він підтвердив свою підтримку Україні. Це те, що він сказав під час офіційного виступу. Я вам просто переповідаю. Спасибо, Світлана. Світлана, відповідь ще на один питання. Організатори Мюнхенської конференції в цьому році в своєму ежегодному докладі сказали, що 2017 год буде дуже критичним для України. Що вони мали в виду? Чого нам чекати? У 2017-й стане підтвердженням, наскільки євроатлантична і європейська коаліція зможе зберегти єдність по відношенню до агресора Росії. Йдеться насамперед про, безумовно, санкції. І другий момент – це, звичайно ж, стратегія Сполучених Штатів Америки, яку вона вибере по відношенню до Росії і до України. Найочікуваніший виступ буде завтра від віце-президента США вранці, і всі лідери тут його з нетерпінням очікують, чи буде озвучена, власне, позиція нового президента щодо того, як він буде розвивати далі свою політику по відношенню до Кремля. Понятно. Спасибо вам, Світлана, що знайшли время, пообщались з нами. Народний депутат України Світлана Заліщук і моя колега Тетяна Лагунова, наш спецкор Германії, були з нами на прямій зв'язі із Мюнхена. Вадим Карасьов, ви ожидаєте встреч в Мюнхені, от этой площадки, какого-то прогресса, по войне на Донбассе? Нет. Почему? Рано. Рано? Рано еще. Наверное, все-таки где-то к июлю месяцу уже будет понятна политика Трампа, новой администрации. То есть все еще мир ждет? Да, ждет. Я скажу почему. Держит нос по ветру, что же будет в Белом доме, да? Потому что, скорее всего, первая встреча Трампа и Путина, она будет в июле на саммите двадцатки в Гамбурге. До этого вряд ли. И именно до этого времени уже будет понятно все-таки, какая политика будет по отношению к России, потому что мы в контексте России. Ну, давайте так, вот может Заліщук рассказывать нам там красной ниткой, там лейтмотив и так далее, но это в контексте России, в контексте российской угрозы. Если новая администрация примет парадигму, что Россия главная угроза, это один вариант для Украины. Если Иран, Китай и так далее, это другой вариант для Украины. Это надо тоже понимать и трезво на это смотреть. Поэтому прорывов нет. По Минску идут же те же самые заявления, которые были. Значит, надо выполнять России свои обязательства с намеком на то, что Украина должна свои. Но не говорят, но это, так сказать, в подтексте подразумевается так. И понимая, что мы тоже это не сможем сделать по внутриполитическим и другим причинам, так, в том числе и по внутриполитическим. То есть, опять-таки, в тупике ситуация. И то, что вот я слушал речь президента, он говорил примерно то же самое, что он говорил в прошлый раз. И это не в упрек президента. Это говорит о том, что ситуация в тупике, и вот это вот она тянется, продолжается, вот такой режим, тяни толкай. Василий тяни с вами толкай, соглашается, хоть... и хорошо, Василий, вот этим, наверное, Мюнхен для Украины понятно. Этим пока закончится. А в этом году хотя бы мы из этого тупика выйдем, или и в 2018 мы соберемся в этой студии, чтобы увидеть, как в Мюнхене обсуждают снова-таки вопрос по Донбассу? Вот Вадим абсолютно правильно сформулировал питання. Від нас чекають зараз не продовження тих декларацій, які президент говорив рік тому, два роки тому, не повторення того, що ми не хочемо чи чого ми вимагаємо, а від нас чекають, яке наше бачення рішення. Від нас чекають рішення, тому що розмови про червоні лінії, про санкції, всі від них втомилися. Від нас чекають нового рішення, оскільки зрозуміло, що Мінськ в тій формі, який він є, його виконати неможливо. Не і від нас чекають ефективного рішення, того, яке швидко приведе до результату. Якщо ми його не запропонуємо самі, то через 2-3 місяці стане зрозуміло, що
місце пусте, потрібно придумувати нові виходи, або навпаки, якщо таки дійсно США і Росія швидко підуть по конфліктному сценарію і почнеться нове загострення ситуації в Україні, то, на жаль, я думаю, що про компроміс ми забудемо дуже довго. Тобто зараз ще є дуже незначний період часу, коли ми можемо запропонувати вихід ситуації, і рецептів дуже багато. Правы те эксперты, которые говорят, что нормандский формат нужно расширять за счет Соединенных Штатов Америки. И насколько это реально? Формат — це другорядна річ. Що говорити? Про що говорити? Який предмет переговорів? Поки немає предмету для переговорів, питання формату є другорядним. Коли стане зрозуміло, чи ми говоримо про гарантії безпеки у форматі Ради безпеки щодо України, тоді дійсно це має бути формат Будапештського меморандуму, 5 постійних членів Ради безпеки. Чи це буде російсько-американська домовленість щодо України, тільки два гравці будуть, Москва і Вашингтон. Чи це може бути дійсно загальноєвропейське рішення, нова загальноєвропейська архітектура безпеки, поєднання інструментів НАТО і ОБСЄ для того, щоб не повторювалися такі випадки, як агресія Росії щодо України. Тоді взагалі зовсім інший може бути формат. Формат залежить від предмету компромісу. Предмету компромісу поки що немає, і нам краще його зараз самим запропонувати, ніж чекати, коли хтось інший нам їх запропонує. Альона. Мені здається, те, що сказав пан Філіпчук, насправді від нас чекають оцього якогось плану А, Б і В уже другий з половиною рік. Давайте будемо відверті. І ми спочатку в цій студії, ви зараз сказали, що ми очікуємо це від президента. Потім нам казали, що ви просто всього не знаєте, є дуже таємна інформація, є дуже серйозні перемовини, у президента є цей план Б. От я зараз відповідально заявляю, що я не відчуваю, що взагалі у уряду, чи президента, чи міністра закордонних справ є ті пропозиції, які вони можуть озвучити. Причому їх немає, на жаль, в тому, що вони говорять нам всім, Мінськ безальтернативний. І коли вони говорять, Мінськ немає альтернативи взагалі, вони тим самим себе і всю державу заганяють через цей кут. Так само, як вони говорять, немає альтернативи поставкам вугля з окупованої території Донбасу. Чому немає альтернативи, якщо у 2015-му така альтернатива могла розроблятися і мала розроблятися? Чому немає альтернативи там високим тарифам, якщо виявляється, що Роттердам Плюс у нас не працює? Тобто це всі історії, які є маніпуляцією. Альтернатива є завжди. І вони мають, як головнокомандуючий держави, він має цю альтернативу запропонувати. Якщо він цього не зможе зробити, то це запропонує Путін. І я думаю, що Путін уже це намагається пропонувати не один раз. А я б хотіла повернутися трошечки до внутрішньої політики, тому що на це, на жаль, я вплинути не можу. Дуже коротко, пан Тука пішов, от він казав, що ми маємо тримати тил. Слухайте, наш тил – це має бути боротьба з корупцією, контрабандою і реформи. Де ці реформи, де боротьба з корупцією, колеги? А тил президента, на жаль, зараз для мене, речі одного порядку. Це Ахметов, якому дають там 10 мільярдів нажитися на тарифах Роттердам Плюс, а тарифів цих, а насправді Роттердам Плюс немає. Ахметов повністю виграє в цій ситуації, при цьому Опоблок голосує за бюджет і за генерального прокурора Луценка. Оце речі одного порядку для мене, вибачте, будь ласка. Сергій Міщенко. Половина, частина Опоблоку голосувала. За Луценка голосували? Що вирішення питання точно не в Мюнхені. І не в Києві. Воно в Вашингтоні і воно в Москві. Сергей, смотрите, вот Вадим еще начал говорить, что Европа ждет, решения на Мюнхене не будет. Эксперты по России говорят, Кремль затаился, Кремль ждет, что же там выдаст Трамп, что выдаст Белый дом. Кремль ждет. У Украины есть время просто, есть возможность просто сидеть, ничего не делать и ждать. Так вот и самое главное питание для того, что я хотел сказать. Потому что сейчас все лидеры политических уподобань на наступних президентських виборах захочуть і вони хочуть сподобатися Трампу, в першу чергу. Це очевидно, тому що всі хочуть підтримки від цього. Але саме головне в тому, що населення України, воно втомилося від цих обіцяних постійних. Вони втомилися від того, що закінчиться війна. Вони втомилися від обіцяних того, що буде безвіз. Вони втомилися від того, що от вона повинна закінчити, формати повинні бути різні, вони потрібні. Головне, щоб результат був. А результата ніхто не очікує. А чому не розчікується результата? А тому що є прислів'я. Для когось війна, а для когось матері. Тому що в цей процес, коли війна йде, хтось робить бізнес. Тому що на кожній війні є бізнес. І держава, і влада заробляє на бізнесі. І оті всі схеми, які ми сьогодні говорили про тут, крім антрацита, і то, що говорив сьогодні поважний представник Кабінету міністрів, що цих схем він сам визнав багато.
А що, це безкоштовно робиться? Тому влада сьогодні заробляє на війні. І чим далі воно відкладається, тому владі вигідніше сьогодні в такому стані бути. А вони знають, що без втручання Сполучених Штатів і Росії між собою домовленості, вони цей час будуть подобатися, спробувати подобатися одним іншим і заробляти на війні. Але наші громадяни будуть гибнути там. І очікувати кожен раз оці обіцянки, що ця війна закінчиться. Понятно. Всім це треба сьогодні усвідомити. Андрій Ільєнко. А ви знаєте, я хотів би сказати, ну, не можу сказати, що взагалі немає ніяких сигналів, наприклад, від Сполучених Штатів. Це не так. Тому що я, наприклад, аж ніяк не відносився до тих, хто розганяв істерику, що, не дай Боже, переможе Трамп, це буде жахливо і так далі. І в результаті своїми незграбними діями тільки нашкодив Україні. І так само я не відношусь до тих, хто вдягає рожеві окуляри, вважає, що хтось за нас вирішить наші проблеми. Але заяви від нової адміністрації були і дуже чіткі. По-перше, це заява нової представниці в ООН від США, яку призначив уже Трамп, де вона, коли було засідання по загостренню в Авдіївці, де вона чітко зайняла проукраїнські позиції, і є заява самого Трампа, яка була буквально на днях, де він чітко... Тому що Обама був недостатньо тверд? Ну, звичайно, що, власне, таким чином сказав, що, очевидно, він буде більш твердим, більш, ну, скажімо, принциповим по відношенню до Росії, більш жорстким. Плюс заяви про те, що від офіційної, там, від Білого Дому, про те, що Росія має повернути окупований Крим. Тобто тут, ну, це що, не заяви, це потужні заяви. Ще 2-3 місяці тому в цьому залі багато б людей сиділо, які би сказали, що це в принципі неможливо, але це так. І це важливо. Але я не кажу, що це от ми маємо молитися зараз на це і так далі. І ще один момент, який я хотів сказати наостанок. Ви знаєте, ну, при всій моїй категоричній незгоді з політикою нинішньої влади, яка сидить на двох стільцях, яка дійсно заробляє на війні, яка займається корупцією, і все це очевидно, але ми не можемо казати, що закінчення війни це просто залежить від бажання чи небажання української сторони. Ну це очевидно, що це не так. Тому що ця війна не Україною розпочиналася, і ця війна не закінчиться від нашого бажання чи небажання. Вона буде, ми очевидно розуміємо, що це війна, яку розпочала Росія проти нас. І це вже питання, як ми зараз будемо будувати нашу дипломатію, як ми зараз будемо зміцнювати свою оборону. І очевидно, що ми зараз маємо посилити діалог, в тому числі з Америкою, в тому числі після цих нових заяв. Спасибо, Андрій. Бо Сергій, у Сергія прозвучала фраза о том, що народ уже устал ждать, і його вже почти 3 роки кормять обіцянками. А есть, Сергей, обещания, которых, по-моему, уже кое-кто даже и подзабыл. И этим обещанием ровно 3 года в эти дни. 3 года назад этот расстрел, первые расстрелы, массовые расстрелы, убийства в центре города. За 3 года мы не услышали, в общем-то, имен тех, кого накажут. Никого не наказали. Почему эти люди остались без наказания? Мы решили посвятить этой теме, очень острой, болезненной для Украины, следующую часть нашей программы. Кирилл Куликов, как вы считаете, почему через 3 года после расстрелов никто не осужден, даже заочно? Коротко, потому что те, кто принимал в этом участие сегодня, многие из тех, часть тех, которые принимали участие, находятся во власти. Поэтому мне интересно это расследовать. Это ответ на вопрос. То есть в первый, я устал уже повторять, в первый день, 22 февраля, я как сейчас помню, было совещание в кабинете у товарища Авакова. Мы предложили создать парламентскую следственную комиссию, привлечь туда следователей Европола, Интерпола и дать оценку того, что происходило на Майдане. Этого не сделали. Знаете почему? Потому что легче было с этими следователями легализовать результаты расследования. То есть мы все время что-то расследуем, нам говорят, это неправильно, это расследование политическое и так далее, и так далее. Привлекли бы мы экспертов, весь мир бы видел четкую картинку, кто виноват, как шло. Существует огромное количество баллистиков, которые разбираются, которые сейчас, многие из них работают на Донбассе в миссии ОБСЕ. Все понимают, откуда прилетело, куда прилетело. Это опыт людей, у них есть базы, у них есть четкая наработка, как это все определять, это расследование можно было провести в минимальные сроки. Если это не проведено, задается один вопрос, кому это выгодно?
Но вопрос, кому это выгодно, можно Тарас, получить Тарас ответ. Тарас Костанчук, а ваше мнение интересно. И последнее, извините, пожалуйста. Тут коллеги сказали, что мы все хотим Трампу понравиться. Трампу нравится Иванка Трамп. А мы должны нравиться... Мелания, я прошу. И дочка тоже самое. Ну, дочь и дочка тоже самое. А мы, наши его политики... нравится а наши миру, политики да. должны нравиться тем людям, перед которыми они дают свои обещания. И для которых они работают. Тарас Костанчук, вы верите, что по всем организаторам подавления Майдана будут когда-нибудь уголовные дела и приговор? Ну, звичайно, вірю, чому ж ні. А когда? Ну, тоді, коли, я вже колись сказав, коли нарешті буде у нас проукраїнська, українська народна влада, тоді і будуть ці вироки. Просто що я впевнений в тому, що вони зачеплять і тих людей, як правильно сказав попередній, які зараз при владі, тому що вони теж будуть як мінімум винні в тому, що вони не розслідували цього вчасно, за службову недбалість там і так далі. Але сам принцип, ми тут... От я вже другу годину слухаю, і дуже поважні депутати, тут можна казати в лапках чи не в лапках, звинувачують владу в тому, що вона щось не робить. Ну, депутати, це ж законодавча влада. Чому ви нічого не робите, щоб спонукати Кабінет міністрів, прем'єр-міністра більш рішуче спонукати щось робити для України? От ви звинувачуєте, кажете весь час, там, уряд винен в тому, то уряд не зробив... то. Ну так виходьте до трибуни, блокуйте трибуни, розпускайте. Ну, здесь, кстати, самі Тарас, здесь можна не только блокировать трибуни. Генеральная прокуратура, очень часто жалуется, что ей не хватает каких-то процессуальных моментов. Зависит они от кивает на Верховную Раду. Абсолютно точно. Что? І тут виходить, що депутати Верховної Ради начебто звертаючись до когось віртуально, замість того, щоб самі щось робити. Більш конкретно і радикально. Хлопці, у нас іде війна. Ну під час війни не можна чекати і очікувати місяцями, коли там Мін'юст випустить якусь там пісульку, яку вони три місяці не можуть випустити. Не можна чекати місяцями якихось рішень. Примушуйте. Робіть самі і примушуйте Кабінет міністрів робити. У нас даже нет гарантий, Тарас, что блокаду на Донбасі будуть обсуждати на следующей неделе в парламенті. Блокаду на Донбасі роблять мої побратими. Це ж батальйон Донбас, там я знаю тих, хто це робить. Я абсолютно підтримую хлопців, які від щирого серця хочуть заблокувати торгівлю на крові. Я абсолютно не підтримую присутність там народних депутатів, ким би вони не були. Я абсолютно цього не підтримую, тому що це вже піар на крові називається, розумієте? Отут дуже багато речей, які переплились. Я розумію, що її зараз не можна робити в силу оцих причин економічних, які, але я її підтримую душею. І я розумію, яка сволота зараз при владі, що три роки тому не вирішила диверсифікацію значить, нашого постачання цих енергозберігаючих ресурсів, розумієте? Алена, вот эти три года после трагических событий, сегодня нацполиция, ну и вообще все наши правоохранительные органы уже настолько реформированы и настолько другие, правда, да, что они не будут уже исполнять преступные указы? Как вы считаете? Ну, я думаю, що ваша іронія тут є дуже сумною. Я не побачила реформи. І учитывая это. Да, я не побачила, вибачте, за міністра Авакова тієї реформи, яку він обіцяв і яку ми очікували. Я б хотіла просто одну фразу сказати вам. От у мене запитання дуже цікаве. Я не бачу жодного представника коаліції. Це так вийшло випадково, ви їх запрошували, вони не прийшли. Не смогли. Чи вони не хочуть просто приходити? Ні, ми відкриті, всіх завжди приглашаємо. Тому що тут якраз історія, ну добре, Народний фронт до вас не ходить, але ну БПП це якраз партія президента, це партія влади, це партія, яка може піти до міністра. Я не можу зайти до міністра, на жаль, бо Альона, я хочу сразу по Народному фронту сказати, що Народний фронт ми не приглашаємо, якщо чесно, тому що це наша принципіальна позиція. Я когда-то говорив, що в цій студії не появиться ні один депутат із Народного фронту, поки розслідування поджоги Інтера не буде доведено до кінця. Мы его не видим, как не видим, кстати, и других результатов других расследований, о которых я хочу сейчас прямо и спросить. Почему, вот вы говорите, что я иронизирую, я не иронизирую. Последние три года для уже новой полиции, да, для новой власти, они стали к
кладбищем нераскрытых преступлений, громких преступлений. У нас не раскрыто убийство Павла Шеремета. У нас вообще раскрываемость 35%. То есть начали с убийства Небесной Сотни, мы до сих пор не знаем, кто отдавал преступные приказы. У нас нет ни одного приговора, да, по этому делу. У нас нет даже ни одного заочного осуждения. У нас Янукович, беглец, и тот, в общем-то, бежит, и тот сидит где-нибудь там в Барвихе, или где он там скрывается, и боится, что его экстрадируют на родину. И тот у нас даже без заочного осуждения. Но после этого убийство Павла Шеремета, у нас события под Верховной Радой, которые привели к смерти человека. У нас, то есть, перечислять можно очень долго. Почему? Да, Борислав. Начнем с того, что почему не раскрыты преступления на Майдане. Не раскрыты по той причине, что достаточно большое количество судей, которые принимали решения против Майдана, до сих пор служат в судах. Большое количество людей в погонах интегрировано в систему. Когда говорят, что Беркут рядовой служит где-то в органах, замечательно, но когда полковники, генералы, майоры, капитаны избежали люстрации и по-прежнему находятся в органах правопорядка, у меня вопрос. У нас что, пчелы против меда? Они будут расследовать против себя? Давайте не лицемерить. Это раз. Я вижу. Несколько дней назад я заходил в Генпрокуратуру, интересовался, что происходит с расследованием преступлений против Майдана. Когда мне начали объяснять, я говорю, давайте вот так вот, чтобы я понял точно, почему. Потому что из-под выпивки мне не нравится. И тогда сказали, низкая квалификация и недостаток кадров. Так и есть. Низкая квалификация и недостаток кадров в прокуратуре. Это правда. Я смотрю, вот Сергей со мной согласился с этим. И это беда, это признают самой Генпрокуратуре, это беда. Но тогда вопрос, где брать эти кадры? И почему за 3 года они не появились? Вопрос, почему происходит малое раскрытие преступлений, все очень просто. Некому заниматься раскрытием. Ну мы действительно, вот я сейчас понаблюдал со стороны, людей, которые работали на земле с искорей, их убрали, их вычистили из органов. А новые, которые пришли, у них нет связи с работой, с умения работать с агентурой, связи с... Мы когда-то с Кириллом Куликовым обсуждали, что опытного сыскаря готовить нужно... Да, многие годы. И минимум 5-6 лет, ему еще надо ходить ногами. То есть пока он агентуру себе наработает. И самое главное, еще один вопрос. Вот я сразу слышу, Майдан. Что такое Майдан? Это люди, вышедшие на Майдан в знак протеста. Майдан это не событие, это не обезличенная масса. Это люди, которые вышли на протест. Это люди, которые потеряли от родных, близких, здоровье. Это многие люди, которые стали инвалидами на Майдане. Это люди, у которых изменилась судьба. Так вот, когда люди, которые сидят сейчас в креслах, в высоких кабинетах, говорят, что нас сюда привел Майдан, надо не забывать о том, что им Майдан сказал. Помните, да? Бандитам тюрьмы, расследовать преступления, выполнять обязательства. И если ты обещал, что без чести жить не будешь, то выполни хоть минимум одно обещание, которое давалось на Майдане. А именно, назови убийц и осуди их. И когда меня спрашивают, верю ли я в это, верю. Верю, будет. Вардьё будет сидеть. Вопрос когда? Юрий Чижварь, а вы верите? А вот это не знаю. Я надеюсь, что все-таки придет. Если не в этой власти, то в следующей. Уже слово Юрий Чижварь. Знаете, я думаю, что до банальности дошло, як у 2004 році. В 2014 році більшість колишніх можновладців так само за гроші відпустили за кордон. І почали... Кстати, многие эксперты говорят, что, в общем-то, все еще тогда было упущено. Да. Когда... І, до речі, всім, чим займається сьогодні правоохоронна система, да, сискарів розігнали, доводить то, що розбирає майно, яке після них залишилося. Телеканали. Дивіться, з кожним телеканалом є скандал. Або його хочуть закрити, або відібрати ліцензію. З облгазами, з обленерго, з різними потужними підприємствами. Тобто сьогоднішня влада наживається на тому, що розбирає те, що залишилось після тих, що уїхали. Можливо, воно колись буде вертатись. Тобто в цій ситуації зрозуміло, що ніколи шукати перших злочинців. Інше питання, що реформа дійсно правоохоронна пішла... Ну, Юрій, ваші логіки, їм би було тоді легше це робити, назвав їх преступниками і хоча б осудив їх заочно. Ні, почему питання в іншому. Тому що тут були певні і договорники. Ми ж прекрасно розуміємо, що відкуплялися. Ми бачимо, як перший генеральний прокурор став мільярдером, там купивши Хілтон чи що. Ну, вибачте, йому ж не подарували, просто якби втікли. Спочатку подарували, потім випустили. Так само дуже багато можновладців того періоду і правоохоронців стали мільйонерами з великими статками. Звідки? Тільки тому, що сприяли тому, що уліки зникали, а люди виходили за кордон.
Тому сьогодні дуже важко цим недосвідченим, тому що в процесі реформи досвідчених сискрів вигнали, а недосвідченим дуже важко відновлювати те, що професіонали знищили. Тоді за гроші. Тому, зрозуміло, є дилема на сьогоднішній день. І коли мені говорять про цю реформу, зрозуміло, мені неприємно, що винуватим у всій цій ситуації робить не генералів, які залишилися. І президент має право любого люстрованого залишити на посаді. А зробили винуватим простого сискаря, якому було без різниці сьогодні брати того Януковича чи іншого за одне місце, чи не брати. Алексей, а ви вірите, що общество когда-нибудь... Юрій, согласен. Услышат имена этих преступников, и не только по делу о расстреле Небесной Сотни. Я снова повторюсь, за три года накопилось немало вопросов у общества к правоохранителям. Убийство Бузины, убийство Павла Шеремета, перестрелка последняя в Княжиче. Но ощущение, что, да, как будто все это разваливается, правильно? Я по натуре оптимист, но, к сожалению, в этом вопросе очень пессимистично. Посмотрите, мы начали передачу с вопроса, на который власть не ответила три года. А что сделать с торговлей, что делать с экономикой, что сделать с этими связями на Донбассе? Мне очень больно, потому что я оттуда видеть, как разрушаются эти связи. Но мы не ответили даже на вопрос, а что делать тем людям, которые, возможно, потеряют работу в тех же шахтах? Хотя потенциал, например, в энергосбережении, если им заниматься на государственном уровне, 500 000 рабочих мест можно сделать, и эти люди могут хотя бы дома утеплять, и у нас страна будет меньше потреблять энергии. Тот же самый вопрос наказания виновных по Майдану. А извините, у нас не ответили на вопрос. И многие из Донецка, из Луганска переселенцы спрашивают вопрос, а почему нас власть слила тогда, когда одновременно выходили люди в Донецк и в Луганск, и мы выводили митинги по 10-15 тысяч людей за Украину. И когда одновременно захватили Харьков, Донецк и Луганск, в эти три города прислали спецвойска. И в Харькове отдали команду, мы увидели, как мордой в пол сепаратисты лежали, и Харьков украинский город сейчас. А в Донецк и в Луганске прислали войска, но команду не отдали. Почему нас слили? Почему, когда из Славянска шел Гиркин в Донецк, почему не разбомбили эту колонну? Есть много вопросов за эти три года, на которые власть не нашла ответа. И по Майдану может быть точно такая же ситуация, как и по блокаде. Люди выйдут и будут спрашивать эти вопросы. И к ним присоединятся люди из Донецка и Луганска. Почему их слили? Андрей Ильенко. Я хотів би навести от просто конкретне прізвище конкретної людини. Садовник, командир роти Беркуту, яка здійснювала розстріл людей на вулиці Інститутській вранці 20 лютого 2013 року. Відомо, хто стріляв. Є відео, все це відомо і очевидно. Людина командувала безпосередньо розстрілом. Крім того, що він командував безпосередньо розстрілом, він є свідок, тому що він може сказати, хто давав йому відповідні команди, і ніточка розкручується. Він був затриманий в 2013 році. І через кілька місяців він був відпущений судом, і після цього зник в невідомому напрямку. І він досі знаходиться невідомо де, в невідомому місці. Очевидно, що він знаходиться в Росії. Йому дали втекти. Вчора прозвучала заява одного з адвокатів родин Небесної Сотні, пана Тітича, який сказав, що він вважає, що це була не просто втеча, а це був обмін. Уявіть собі, якщо це правда, обмін. Людину, яка командувала розстрілом, обміняли в рамках обміну. Так от, я посилаюсь на слова Тітича. Це сказав адвокат Небесної Сотні. Якщо це правда, це просто скандал, я навіть не знаю, як це описати. Уявіть собі, про що йдеться. Оце конкретний факт. Ми розробимо, хто розстрілював. Да відомо, хто розстрілював. Відомо, хто стріляв. Ну, слухайте, це не є секрет. Просто цих людей відпускали. І вони уникли покарання. Угу. А зараз судять беркутівців, одних із виконавців, які стріляли. І на судах виявляється так, що їхні адвокати переводять все в те, що це виявляється майданівці винні. Що вони спровокували, що вони напали на представників влади і тому подібне. А Беркут взагалі, виявляється, діяв в рамках тої ситуації, як склалася. Сходити на хоча б на один суд, який зараз відбувається, і там просто вуха в'януть від того, що там є. Ну, здесь уже такі подобні історії можна списати на непрофесіоналізм? Ні, це недостатньо свідоме блокування. Тарас, на недостатньо підготовку, на недостаток времени. Где судья, который выполнил? Садовника. Судить далі. Судить далі. Безумовно. Микрофон. От вам, розумієте, квінтесенція цього. Суддя, який відпускає, що навіть його і прибрали, він був не по цій справі. Там щось там було. Адвоката ми повинні все-таки ще перевірити. Ні, відпустив садовника. Відпустив під арешту. Ми не знаємо, що там відбулося. Він працює, він отримує від нас з наших податків зарплату і так далі. Ніхто не говорить, що це теж злочинець, якого треба посадити. Я, на жаль, песимістичний в цьому питанні.
Чому? Тому що чим далі від подій, що сталося на Майдані, вбивство людей, тим менше доказів залишається, тим менше людей, свідків. І я не вірю, що при цій владі це можливо зробити. Чому? Тому що ця влада за системою така сама, як попередня в дійсності. І вони не хочуть створювати прецедент, щоб виконавці, які виконували злочинні накази, вони понесли покарання. Чому? Тому що вони очікують, що ті самі люди, які працюють в системі, наступного разу виконують ті самі накази. От і все. Хорошо. Чи приблизно такі. А другі преступлення, які розсипаються на глазах? Убийство Павла Шеремета, снова вспомнил. Ну, дивіться. Перестрелка в Княжича кровавая, страшная. Ну, так это... Где ответ? А вы знаете, а я... Здесь почему ты... нет желания ответить? Я вам відповім. Рівень цинізму вже такий, знаєте, вже опущений. От почуйте, коли приходив новий голова поліції, що він сказав? Ви почуйте його слова. Він не пообіцяв нікому, що рівень злочинності буде падати. Щоб ви розуміли. Ніхто нікому не обіцяє, а народ це терпить. Далі. У нас угони, у нас вбивства і так далі. Рівень злочинності зашкалює. Нам що говорять? Виявляється, у нас впав рівень життя. У нас не тільки народ терпить, Тарас. У нас сам народний депутат Антон Геращенко зараз страждає від того, що не розслідувано діло по поводу його покушення. Поки тиску не буде людей, нічого відбуватися не буде, тому що ця влада не буде цього робити. Кстати, а діло, Кирил, а діло по Геращенко, чому воно розвалюється? Ну, тому що це фарс. І коли в країні відбувається... То, что происходит сегодня, то, что коллеги называли Майдан, то, что коллега назвал Одесса, то, что назвали около Верховного Совета. Вот эти все... Сначала не на пшенку, как это, Шокина было там, снайпер, помните, его расстреливал. Потом на Геращенко было покушение. Сейчас будет то на Зорина, потом будет на Шкиряка еще покушение. Посмеемся. Вопрос не в этом состоит. Вопрос состоит... Посмотрите. Происходило, это все находится в компетенции Генеральной прокуратуры, расследования. За это время поменялось три генеральных прокурора. К этим генеральным прокурорам существует большое количество вопросов. Почему много людей, которые должны были ответить за совершенные ими преступления, просто вышли от этого, уехали куда-то, отошли от этого, к судьям вопросы. То есть вопросы надо задать предыдущим трем прокурорам. Они вели все эти дела. Почему таким образом это вело? К ним нет вопросов. Но у нынешних генпрокуроров. Вопрос нужно задать, например, министру, который... У нас есть министр внутренних дел, который не меняется с того периода, в котором в подчинении которого находится главное следственное управление. Кирилл, а вот Тарас вспомнил заявление Князева. Первое, человек ставит главой нацполиции, первое его заявление, уровень преступности не снизится. Я скажу Тарасу... А нелогичный вопрос ли можно задать следующий? Зачем вы тогда идете на этот курс? Я не всегда... Могу с Тарасом согласиться, потому что уровень преступности, к сожалению, от нового главы полиции не зависит. От нового главы полиции зависит раскрываемость, от нового главы полиции зависит профилактика. Сама преступность в стране, это не от него зависит. Наказание, к сожалению, в стране складывается такая ситуация. Но раскрываемость и вызовы, которые бросает сегодня ситуация в стране, на них надо отвечать. Конечно, это лучше уже, чем грузинская учительница, которая с такими глазами стояла бы и не понимала вообще, где она Сергей находится. Сергей Мищенко, да, спасибо. Ну, я думаю, что все понимают, что если будет команда, то криминальную справу по заказу относительно... бізнесмена чи політика, зроблять дуже швидко. І посадять дуже швидко і зроблять так, як це треба. І тому тут виникає питання, а чому, от тут третя передача, я вже на третій передачі з цієї теми, кожен рік, перший рік ми вже надіялися, другий рік вже слабо надіялися, зараз практично не надіємося. І причина в тому, що, ну, напевне ж, в цій владі, яка зайняла посади самі великі в цій країні, треба перед загиблими, перед родичами, під цією країною довести, що на крові, коли вони зайшли до влади, вони можуть все зробити, щоб привести до відповідальності тих, які загинули. Але цього не робиться. Чому? Різні причини. Перша причина правильна. Тому що знайшли солдатів. Беркут, який сьогодні працює більшості в поліції, залишилось працювати. Не дай Бог третій Майдан. Вони будуть виконувати вказівки.
не будуть. Перша причина. Друга причина. У них немає грошей, щоб втікти. У солдатів. Є у генералів, у влади є гроші, щоб втікти за кордон. І що робити? Відкупатися. А тепер виникає питання. Нам зараз всім кажуть, чому Інтерпол не по одній із цих осіб, які тут притягнуться до відповідальності, не відкрив, оці картки не відкрив. А я вам скажу чому. Тому що, коли в Інтерпол надходять неякісні документи, то він їх що робить? Він їх не приймає, тому що немає доказів. Тоді що нам кажуть? Про те, що Інтерпол саме корупційний. Я вам більший секрет відкрию, про який мало говорять. Ліонський суд по одному із високопосадовців, коли подали Генеральна прокуратура, правоохоронні органи, те, що Інтерпол відмовив, Ліонський суд Франції підтвердив те, що, що Інтерпол європейський вірний. Тому що про це каже? Про те, що, по-перше, неякісні. А чому неякісні? Ну, тому що, напевне, Сергій, напевне тому що це цікаво. Вадим, у мене к вам вопрос. Ми говорили тільки що о Мюнхені, да? И надеялись, пройдет ли тема Украины на Мюнхенской конференции красной нитью, а не забудут ли о нас? А как смотрит на нас мир, когда через три года после такого страшного преступления против собственного народа новая власть не наказывает преступную власть прошлую, даже заочно хотя бы? Какой это сигнал для мира? Ну какой сигнал? С одной стороны, сигнал разочарования, так, они получают. А с другой стороны, сигналы понимания. Давайте все-таки понимать. Вот почему идут плохо расследования? А что у нас предыдущая прокуратура была такая суперпрофессиональная, все силовики были суперпрофессиональные? Там же люди шли зарабатывать, они занимались бизнесом. Да, так все государство так было. Чем приходил и работал не на страну, сначала на свой бизнес, а потом уже на страну. У кого получалось это делать? И что, сразу поменяются какие-то другие? Нет, не поменяется это все. Тем более вот в этих условиях, когда... Там революция продолжается, война и так далее. Но тут главный момент. Все-таки я хотел бы вот на что обратить внимание. Давайте, вот три года революции. И тут надо, чтобы вот молодые депутаты, политики, которые пришли сейчас к власти, они это для себя задачу сделали. Есть революция только как смена элит, а есть революция как структурные изменения, изменения системы. Пока у нас революция, это больше смена элит. Смена они элит. Поминали на другие. Задача, чтобы эту революцию довести интересно, до конца. Что как ответили... смена системы. Спасибо, Вадим. Наши зрители отвечали во время нашей передачи на вопрос, окажутся ли в тюрьме организаторы расстрелов на Майдане. Очень быстро покажите, пожалуйста, ответ. Очень интересно узнать, верит или нет. Нет, говорят около 50, больше половины тех зрителей, которые нас сейчас смотрят и голосуют на сайте подробности.ua. Мне очень страшно и очень не хотелось бы верить, что собравшись здесь через год в этой студии, мы не задавали, очень не хочется, чтобы мы задавали снова этот же вопрос. Но тогда мы уже получим, наверное, результаты еще хуже. Это было «Черное зеркало». Спасибо, что были с нами. Мы встретимся с вами через неделю.